Вітаю вас, друзі. Голос трохи підсів, тому вибачайте, вболівав сьогодні активно за наших дівчат тут на Ролан-Гарос, підтримували, принесли всім трьом дівчатам перемогу, і я хочу цей ефір присвятити цій чудовій споруді. Я навіть уявити собі ніколи не міг, що я зможу провести свій день в меці світового тенісу. Є дві арени, які викликають у тенісних вболівальників та й у журналістів, знаєте, таке дріботіння в душі. Це легендарний Уімблдон і ось цей Ролан. Знаєте, цей комплекс Ролан-Гарос. Тут людно. Ось я вам показую головний корт. Філіппа Шатріє, де сьогодні грав Рафаель Надаль і пробився у друге коло. Рафаель Надаль зіграє у другому колі з Новаком Джоковичем. І це буде битва титанів. Хоча, чесно кажучи, мені здається, що зараз Джокович перебуває в кращій формі. Та все ж. Це буде дуже цікаво. Завтра о 13-й годині за місцевим часом вони вийдуть на корт, але мені здається, що не встигнемо ми на цей матч, але будемо сподіватися. Далі, ось там корт Сюзан Ленглен. Ви знаєте, скажу вам так, що це другий корт за значущістю, він трохи менший, але там сьогодні грав дворазовий олімпійський чемпіон в одиночному розряді Енді Маррей. Тут він грає в парі. Вони зі своїм партнером поступалися в вирішальному сеті, і суперникам достатньо було набрати одне очко. Рахунок був 9-3, до 10 очок грали, але змогли Маррей, який вже знаходиться на завершенні своєї кар'єри, змогли таки вони відігратися і виграти цей матч ось на цьому корті. Ну а ось там далі корти, де проходять попередні змагання, тут цілих 13 кортів різних, і ось там ти відчуваєш себе близьким до гравців, близьким до тенісу, близьким до того, що відбувається. Ти ось поруч, вони грають поруч з тобою. Така там камерна атмосфера. Сьогодні, знаєте, було цікаво, ось як розпочалися з матча Еліни Світоліни, такі цікаві тут події. Спочатку в Еліни згасло табло, інформаційно було важко орієнтуватися. Потім табло згасло і на матчі Марти Костюк. І взагалі загорілося на поєдинки Даяни Ястремської тільки в кінцівці. І що цікаво, всі наші дівчата за нашої активної підтримки ці поєдинки виграли. На жаль, Ангеліна Калініна все ж таки захворіла і не змогла сьогодні вийти на свій поєдинок, так що маємо одну втрату. Матчі тут ще продовжуються, тому ось така ситуація. Знаєте, в мене то емоції перехоплюють, тому що я побачив все. Перший день я бачив гру Новака Джоковича, перший день я бачив гру Карлоса Алькараса, перший день я бачив гру Іги Свіонтек. Сьогодні я побачив Рафаеля Надаля, Енді Маррея, легендарного тенісиста. Нікому не вдавалося виграти двічі поспіль Олімпіаду. Маррею це вдалося в 2012 і 2016 роках. Але він завершує кар'єру, як і Рафаель Надаль, близький до завершення кар'єри. Но тим не менш, це щастя, це велике задоволення ось перебувати тут, спостерігати за нашими українськими перемогами, підтримувати і бачити справжніх великих легенд світового тенісу. Так що ви не можете собі навіть уявити, які зараз мене перехоплюють
емоцій. Що стосується дня сьогоднішнього, то стосовно результатів, він був не дуже позитивним для нас, швидесенько вам повідомлю про це. Отже, Богдан Ядов виступав в категорії 66 кілограм дзюдо, спочатку переміг киргиз Айбека Уулу, а в одній 16-й поступився, там така дуже важке ім'я та прізвище, поступився Баскузу з Монголії. На жаль, в кульовій стрільбі наш срібний призер Олімпіади в Ріо, я це бачив свого часу, Сергій Куліш не зміг пробитися до фіналу цього разу, не кваліфікувався в стрільбі з гвинтівки з 10 метрів. У настольному тенісі порадувала Маргарита Песоцька, яка пробилася до 1/16 фіналу. Юний дебютант Олександр Желтяков у плаванні показав 24-й результат у плаванні на спині на дистанції 100 метрів і також припинив боротьбу. Ну і Ігор Хмара та Станіслав Ковальов виступлять у втішних заїздах на легких парних двійках в академічному веслуванні. Відразу пробитися до медальних заїздів їм не вдалося. Ну і нарешті Яна Беломоїна в маунтинбайку, Поліна Бугрова в бадмінтоні і Вікторія Ус у слаломі, грибному, веслувальному слаломі, вибачте, вчора також припускався цієї помилки, вибачаюсь. Так ось вони не змогли пробитися і поборотися за нагороди. Але ось завтра нас чекає просто неймовірний, захоплюючий день. Краще, мабуть, щоб ви спостерігали за... Вони на мене дивилися, що відбувається тут на Ролан-Гарос, поки я вам розповідаю про завтрашній день. Так ось, завтра нас очікує феноменальний день. Зранку ми будемо намагатися підтримати Олексія Середу в парі, там буде розіграш медалей у стрибках у воду. Потім у боротьбу вступить наша головна надія у фехтуванні Ольга Харла. Також завтра буде боротися і Дар'я Білодід. Розпочинають боротьбу боксери. Я вам казав, завтра ще й Джокович Надаль тут. І Еліна Світоліна тут грає. Ну тут хоч розірвися. Але будемо сподіватися, що про це я вам повідомлю. Також читайте мої враження, всі враження в газеті «Україна Центр» у чому номері, також на сайті «Україна Центр», на CBN, будь ласка, також. І хочу сказати, що я також відкрив для себе осі кола на телеграмі, тому все найсвіжіше. Ось виступив хтось, я буду в своєму телеграмі «Ілючик Офішал» записувати ось ці коротесенькі відео для того, щоб також тримати вас в курсі подій. Ну і шорти будуть, звісно, на YouTube-каналі «Студія 2U». Так що буду намагатися продовжувати тримати вас у курсі подій. Ну а на сьогодні наче все. Ось така на великому емоційному підйомі після блискучого виступу наших тенісисток тут на Ролан-Гарос. Правда, вони грали не на основних кортах, але будемо сподіватися, що коли дійде час до вирішальних матчів, ми побачимо наших дівчат саме тут, на головному корті Франції, на головному корті, ґрунтовому корті світу, на стадіоні Ролан-Гарос. Це корт Філіпа Шатріє, ну а там ось півфінали відбуваються, це корт Сюзан Ленглен. Ну все на сьогодні,
Я щиро дякую всі ті, хто дивиться Олімпіаду, хто вболіває за наших, хто дивиться мої репортажі. Як завжди, бажаю вам любити спорт, вболівати за наших олімпійців, не розчаровуватись, вони вже всі герої, що сюди потрапили, ну а тут конкуренція величезна. Тому не засмучуйтесь, якщо щось там не виходить у наших. Вони здобули ліцензії, ці 140 спортсменів найкращі в Україні. І це ви повинні розуміти. Все на сьогодні. Юрій Лючик із Олімпійського Парижу для всіх шанувальників спорту. Бережіть себе, дякую своїм меценатам і перш за все дякую нашим славетним воїнам Збройним силам України, завдяки яким, в тому числі, я маю можливість перебувати тут у Парижі і доносити до вас найсвіжішу і найцікавішу інформацію. До зустрічі завтра.